Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 24 листопада орієнтовно склали. Особового складу близько 85 720 осіб ліквідовано, танків – 2898, бойових броньованих машин – 5837, артилерійських систем – 1889, РСЗВ – 395, засобів ППО – 209. Літаків – 278, гелікоптерів – 261 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн – 4400, кораблів-катерів – 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 1547, крилатих ракет – 531 одиниця, спеціальної техніки – 161. Найбільших втрат противник зазнав на Авдіївському, Бахмутському та Лиманському напрямках. Дані уточнюються.